Слава Україні, слава всім українцям, і слава Богу в першу чергу, і правді Його. Дивіться, на сьогоднішній день багато людей, всім привіт, багато людей коментують в Фейсбуці події, події з Семенихиним, події там з тим Ананєвим, події з ще кимось, що в Фейсбуці люди звертають увагу на те, що коїться репресії, коїться торнадо, ми взагалі зараз вже не чуємо, тому що його практично знищили, заховали як можна подалі від нас. І Сармата вбивають, сепаратисти керують. Одним словом, правильно буде виразити, що чекісти вже в місті, і чекісти конкретно об'являють нам війну українцям. Але я хочу звернути вашу увагу, друзі, кожного з вас, хто слідкує за новинами, може даже не коментує, але думає, що робити. Що робити? Можна забути про все, піти собі на роботу, влаштуватися так тихесенько, щоб ніхто не чув. Але прийде час, і доросла, здравомисляща, твереза людина розуміє, що за ним прийдуть і скажуть: а пам'ятаєш, як ти хвалився, як ти знищував сепаратистів, в якому блоці, в якому секторі ти стояв тоді, як ти був, от тобі, пожалуйста, повісточка і слідчі дії. Тому інша людина думає, так може не буде, намагається вбіжати собі до огорода, сховатися, жопою раком нагнутися до України, як страус, якби спрятатися від цих проблем. Але ситуація розвертається так, що чекісти в місті, репресії починаються, і ми не можемо казати, дійдуть вони до когось, не дійдуть, чи як вони відпрацюють нас, красиво, некрасиво, до кінця чи не до кінця. Я хочу звернути вашу увагу на те, що робити. Нема нічого альтернативніше на сьогоднішній день, як альтернативний головнокомандувач, альтернативна армія українська, народна і також народний командувач. Цієї армії просевдепівські під кремлівським руководством і під цими головнокомандуючими севдепівськими прокремлівськими, які на сьогоднішній день воюють проти українського народу. Нема більше ніякої альтернативи. Партія – це є один палець цього прокремлівського тіла. Дві партії – є два пальця. Три є три. Як би вона не називалась там, свобода, це не є свобода, це є полон Кремля. І люба партія, яка сьогодні намагається зареєструватися в кремлівських коридорах, кабінетах, є прокремлівської партії, є прокремлівська якби ланка. Тому і виконувати буде вона лише те, що буде наказувати їй Кремль. Це є батько системи, це її якби породжувач, він є її засновник цієї системи злочинної корупційної, це є Кремль. Тому ця дряхла система, яка в Україні намагається нав'язати нам свою диктатуру, під егідою української армії, Беркуту, якби назвали нову поліція, і генералами, якби потім мене узнавали, що це партія регіонів, і головнокомандуючі партії регіонів. Як би вона не намагалася тут проти нас протидіяти, ми розуміємо, що все, що пов'язано з ними, то є прокремлівські просто шнирки, які будуть виконувати завдання. Коли судили Івана, вони заявляли,
що він створив злочин проти авторитету державного апарату, тому подібне. Конкретно за те, що він знищував ворога, він сьогодні репресований. Це є народний кандидат від України, президент. Я більше не бачу, нікого не бачу. Ну, всі ті запроданці, такі як Ярош, на якого уповав весь правий рух України, вся Україна його вважала як за спасіння, рятування України, подивилася на це, зрозуміла, зробила висновки і розуміє. Це звичайна людина, яка дорвалася до кормушки, розкабаніла, стала просто міцніше і товстіше, і не більше. Далі, Білецький, який зараз агітує партію Нацкорпус і розігрує карту таку, що він може щось вирішити і щось він буде вирішувати. Люди мої добрі, українці, нічого він не вирішить. Це є такий же самий ватажок і ставленик Кремля, як і всі ці поганці і вся ця гидота, яка тут залишилася на наших теренах. І намагається нам диктувати свої прокремлівські рупор, правила. Всі партії взагалом, і також і Юля, також і Медведчук, також і всі, хто намагається грати в кремлівську ігру, є дітьми Кремля, які граються в його іграшки, і які конкретно задіяні в його якби театральної дії і в війні проти українського народу. Розуміють вони це? Не розуміють. Нам часу нема вияснювати тут, вирішувати і щось там для себе там, ну, розмишляти про це. Наш час сьогодні зрозуміти одне, що тільки єдиним кандидатом, головнокомандуючим і єдиною альтернативним цьому прокремлівському, саме проукраїнським нашим кандидатом, який знищував беркутів і ворога України, тільки армією, яка стояла на боці України самого спочатку самого Майдану, а не чекаючи від Турчинова там 400 гривень, коли він віддасть, чи від Кличка, чи від Авакова, чи від Яценюка, коли вони там дадуть їм їхні гроші, що вони тут стоять вже мерзнуть. Це є пов'язувані платочками там самооборони, правий сектор, ми все це розуміємо, що це є партійні діячі, які відпрацьовували свої гроші і про всяк випадок робили селфі з того, що вони є майданці. Це є люди заплановані, і це є люди є опозиція та тої системи, це є звичайні просто прокремлівські ігри, криваві. Але я ще раз хочу нагадати вам, армія саме та, яка вийшла, не дивлячись на партійні, на організаційні всякі моменти, якісь їхні інтриги чи щось, захищати Україну. І бачила в цьому шанс і для того, щоб подолати Кремль і витиснити цю прокремлівську наволочь з наших теренів. Саме цю армію я маю на увазі, яка сьогодні будується в лави УНА, не дивлячись не на партії, не на організації, а саме перша, українська вільна нація. Всі, хто може долучатися, він може бути з Нацкорпуса, може бути з Сі-14, правого сектора. Будучи там, він може долучатися до УНА, але з розумінням того, що він вже не є Нацкорпус, він вже не є Сі-14, він не є під керівництвом, яке підпорядковується напряму саме цієї системи, який розігрує нам карту там всяких таких порядочних, порядочних затримань і тому подібне. Це все є ганебно вже настільки, що з розумінням людина, вона розуміє це, не розуміє. Нам не час зараз про це спілкуватися. Нам час будувати. Будувати УНА, будувати лави і долучатися до єдиного конструктору, який в змозі дати відсіч саме тому прокремлівському
тому якби тої системі, да, і той тишком тут та, що в нас намагається вже зміцнитися і дати по нам удар, завдати такий чіткий, щоб зразу раз і всіх і назавжди. Тому ми маємо цей механізм, маємо цей конструктор український, проукраїнський, конкретно для того, щоб ми долучалися і будували. Я вам скажу, Семенихіна заарештували. Заарештують завтра і Парасюка, можуть заарештувати і Семен Семенченка, можуть вбити когось, можуть мене, можуть Бубенчика, кого хочеш завгодно, можуть заарештувати на сьогоднішній день регіонали. Якщо це для вас великий секрет, то я вам відкриваю очі. І вбити. Тому що сьогодні на бікбордах України висить Медведчук, і на сьогодні ті всі нац, якби кац, правильно сказати, сили, які є прокацапські, і вони є їхні, і національного, і бандерівського, вони не мають нічого, ні крові, ні кровінки, ні каплинки. Це є чужинці, які відпрацьовують гроші і працюють сугубо на Кремль. Давайте так, давайте візьмемо на сьогоднішній день за мету і за тверезий розум, розуміння. Є конструктор, є система, українська, українсько-повстанська система, яка зорганізовується живо і діючи в Українську народну армію. Саме там, де кожен з розумінням розуміє, проти кого він веде війну і хто його ворог, і не піддається сумнівним наказам, якимось незрозумілим там доповідям чи ще щось, який розуміє чітко ситуацію і йде. Багато хлопців померло, тому боятися смерті — це вже якби є така паскудство на сьогоднішній день в Україні. То лучше тоді десь закритися в якийсь там цей кладову і не вспливати. Але якщо людина розуміє ситуацію, розуміє, що ворог наблизився, вона має бути зобов'язана собі задуматися над тим, що робити. Якщо ми будемо біжати визволяти Семенихіна на сьогоднішній день, будемо визволяти там ще когось, бігати, люди, це не дасть нікому нічого корисного, і вони будуть водити як якесь стадо туди-сюди, нам вигадуючи інші суди, інші якісь провокації, ще тому подібне. Всякі віджими, всякі підприємства, всякі там судові процеси над патріотами. Зрозумійте, ми знаходимося в окупації. Прокремлівська наволоч на сьогоднішній день на чолі з Петром Порошенко, Аваковим і Турчиновим, які називаються РНБО, є терористи, які співучасники злочину Кремля, які мають відповідати за все кровопролиття, яке на сьогоднішній день створили нам ці ДНР, ЛНР, хренелери, блін, з Кремлем і разом зі своїми прибічниками Турчиновими, Порошенками, Аваковими і їхніми кац-силами, які вони намагаються нам нав'язати там. Кацапанальні корпуса там, чи якісь порошенківські сектора. Це все є ганебно, вірити в це до сьогоднішнього дня. Торнадо тільки заявила відкрито, щиро правду і звернула на себе увагу, як після цього негайно було репресовано під тиском і під гаслами «Виході, здавайся! Здавайся!» Послухайте в коридорі, як держорган, який називався там держорган, вимагав їм здатися і скласти зброю там, чи ще, що би в них не було. Це є сепаратисти, це є ДНРівці, ЛНРівці, прокремлівська наволоч, яка під балаклавами зайшла і почала щемити торнадо. Під керівництвом тих же Матіусов, партії регіонів на сьогоднішній день, яка очолює Україну. Щоб ви просто, до речі, розуміли, на сьогодні Україну очолює апарат державний, партія регіонів. Щоб ви розуміли, це є та партія, яка
знищувала, розстрілювала Майдан, яка сьогодні засуджує тих, хто боровся на Майдані, і знищує. Щоб просто було все це відверто, ясно, зрозуміло. Для цього в Україні будується закордонні частини УПА, як каральний орган, який на сьогоднішній день в зв'язку з ситуацією в державі вимушен працювати підпільно, але дасть Бог, це вийде вже з підпілля з розумінням на державному рівні і легітимному. Але спочатку почнемо так, як треба робити. Далі є Українська народна армія, яка формується як народний резерв боротьбі по тилу проти ворога. І якщо треба провести антитерористичну операцію, Українська народна армія має провести антитерористичну операцію проти кремлівської наволочі, яка тут намагається нам нав'язати свої правила гри і знищувати далі українців. Тому єдиний інструмент, єдиний конструктор на сьогоднішній день – це формування Української народної армії, яка не під керівництвом каких-то беркутів, там, наєвів, якихось, блядь, цих партій регіонів, воює якби на фронті і каже волонтерам там привези пожрати. Ні, це ті, які на сьогоднішній день повернулися звідти і на сьогоднішній день бачать, що без зачистки по тилу фронта не буде. Зрозумілого і чіткого розуміння по фронту. Тому саме прокремлівські лампаси мають бути знищені, які керують апаратом на сьогоднішній день і захопили Нацбанк і весь загалом апарат. Має бути проведена операція сплановано по зачистці прокремлівських сил з терена України, їхніх покидьків і слуг. І ми маємо виступити організовано під егідою, по-перше, єдиного під керівництвом головнокомандуючого проукраїнського, з командирами легіонів, з курінними, з усіма, виступити з сотниками. На сьогоднішній день організовано, чітко сплановано, як Українська народна армія. Для того ми маємо долучатися, дізнаватися, не капризувати на емоціях, не звертати увагу на тролізм КГБшний, які вже так вони вже завонялися, що вони навіть вже всі, для всіх відомі, хто то і що то, що то за патріоти були. На сьогоднішній день ми чекаємо як фінансове поповнення блока, як інформаційного поповнення талантів, які будуть також задавати контрудара цій кремлівській інформаційній війні, також силових, правильних, істинних і проукраїнських структур поповнення, також і юридично судових, і всіх наших побратимів. Це є єдиний механізм, це є єдиний кандидат як гетьман і військо саме з народу України. Є українська народна армія, саме головне. Тому, любі мої друзі, як я не кажу, як цей Ющенко, блин, дурачок казав, який так само, бо бачите, до речі, може його і пригадав не зря. Так само він, бачите результат революції Ющенка, Юлі чи ще їхні результати. І скільки ж такі результати будуть тривати? Насправді, на Майдані пройшла не революція, тобто було повстання, і треба це визнати. Повстання, українське повстання проти кремлівської руки. Так правильно буде називати. І саме Росія ця перша так назвала, бо воно так і є, коли злякалися. Це повстання проти кремлівської наволочі, а не революція гідності чи ще щось, яку на сьогоднішній день там Порошенка розказує, а його судді судять зразу ж людей, які знищували ворога там, на цьому повстанні, правильно називати. Тому наше повстання проти Кремля триває, і я вірю, що ми переможемо. Тому що ми маємо розуміти конструктив, механізм і сам план і розвиток наших подальших дій. А це є долучання, спілкування
і вже в єдиному механізмі вирішення питань з приводу затримання Семенихіна, затримання там Ананєва, затримання там ще когось, чи вбивство побратимів. Тоді є накази, тоді є виконання, тоді є силові структури, які мають працювати і відпрацьовувати. Є закордонні частини УПА, як каральний орган на сьогоднішній день проти цих покидьків, які приймають заявки, які виконують накази. Тому готуємося, гуртуємося, будемо уважно дивитися за подальшими подіями, але дивитися вже з лав УНА, підпорядкований Української народної армії командирам корінним і своїм сотникам зорганізованим, і в разі термінової кнопки, як коли глушиться все, виключається все, ми всі просто рушимо, ви знаєте куди, звідки все починалося, там все і закінчиться. Тому слава Україні, слава Богу, Майдану, Небесної Сотні, всім хлопцям, які на сьогоднішній день не померли, а живі, тому що герої не вмирають, а вмирають вороги. І смерть ворогам українського народу. Слава Україні, друзі!